Шановні глядачі, сьогодні ми з вами пройдемо шляхом мужності і героїзму старейшого лейтенанта-артилеріста, героя Совєтського Союзу Григора Анатолійовича Чекменєва. Його ім'я назавсьоди уписано в історію Великої Отечественної війни як символ відваги і самоотданості. Григор Анатолійович Чекменєв народився у селі Янкуль Андропівського району Ставропольського краю у простій селянській сім'ї. Скончив 7 класів школи, працював шофером у городі Сочі. У 1936 році був призваний на службу у Червону армію. Закінчив школу молодших командирів. З 1941 року на фронтах Великої Отечественної війни. К червню 1944 года старейший лейтенант Григор Чекменєв командовал узводом 1675-го артиллерийско-минометного полка 30-й кавалерийской дивизии 1-го Белорусского фронта, визначився у час визволення Брестської області. 6 червня 1944 года у бою каля вёски Будевич Барановицького района Григор Чекменєв, заставшийся каля гармати з одним артилерістом, особисто вел огонь і підбив кілька німецьких танків. 8 липня 1944 года у бої за вёску Тешевля Барановицького района Григор Чекменєв загинув, похований у братській могилі поселка Першомайський. Звание Героя Советского Союза Григору Анатольевичу Чекменєву было присвоено 25 вересня 1944 года посмертно. Узнагороджений орденом Леніна, Червоної Зорки, медалем за отвагу. Ім'я героя носять вулиці у вёсці Тешевля Барановицького района, у селе Курсовка Ставропольского краю і в городе Сочи, России. На гэтым наша экскурсія падыходзіць да канца. Гісторыя аднаго чалавека – гэта частинка гісторыі ўсяго народа. Подзвіг Григора Чекменєва – гэта ўзоры мужнасці, вайсковага абавязку і любові да радзімы, якая назаўсёды застаецца ў нашых сэрцах. Дзякуй за ўвагу!